Вітаю усіх! З вами Маріянна і там Олег. И он уже на тренажерах. Мы у конца червня находимся у парку Вінгі знову на своих любимых тренажерах. И мы таким чином вирішили, сегодня суббота, 28 липня, завтра 29 неделя, а у понеділок, у опошній день червня, 30-го, у нас так само такі сімейні свято сімейне, день народження нашого онука Кастуся, якому сповниться 10 років. Ми його щиро віншуємо, я ще може повіншуємо в кінці. І ось так ми у гонор дня народження онука, його юбілею 10 років, і у гонор одиходячого червня 25-го года вирішили позайматися. Тут шмат людей, на дворі цудовне, ветерок, більш таки моцний, чим звичайно, але він такий приємно прохолодний. Таким чином не холодно і не спекотно, вельми приємно для занятків. І я спробую показати вам наші занятки, ну, постараюсь криху іншим чином, чим звичайно я показую. І так, будемо починати. За то, что только раз в году бывает май, за блеклую зарю ненастного дня, кого угодно ты на свете обвиняй, но только не меня, прошу, не меня. Этот мир придуман не нами, этот мир придуман не мной, этот мир придуман не нами, этот мир придуман не мной, этот мир придуман не нами, этот мир придуман не мной. Придумано не мной, что мчится день за днем, то радость, то печаль кому-то неся. А мир устроен так, что все возможно в нем, но после ничего исправить нельзя. Этот мир придуман не нами, этот мир придуман не мной, этот мир придуман не нами, этот мир придуман не мной, этот мир придуман не нами, этот мир придуман не мной. Один лишь способ есть нам справиться с судьбой, один есть только путь в мелькании дней. Пусть тучи разогнать нам трудно над землей, но можем мы любить друг друга сильней. Этот мир придуман не нами, этот мир придуман не мной, этот мир придуман не нами, этот мир придуман не мной, этот мир придуман не нами, этот мир придуман не мной. За то, что только раз в году бывает май, за блеклую зарю ненастного дня, кого угодно ты на свете обвиняй, но только не меня, прошу, не меня. Этот мир придуман не нами, этот мир придуман не мной, этот мир придуман не нами, этот мир
been that way for all my time. Till forever on it goes, through the circle fast and slow. I know it can't stop. I wonder. I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain coming down sunny day? Yeah, I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain coming down sunny day? Someone told me long ago, there's a calm before the storm. I know it's been coming for some time. When it's over, so they say, it'll rain a sunny day. I know, shining down like water. I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain coming down sunny day? Yesterday and days before, sun is cold and rain is hot. I know, been that way for all my time. Till forever on it goes, through the circle fast and slow. I know it can't stop. I wonder. I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain coming down sunny day? Yeah, I wanna know, have you ever seen the rain? Ну що, сябри, сподобалося вам, як ми позанімалися? А сьогодні ми так в охотку, сьогодні ми так з таким рвением, так? Заценили нашу зарядочку. Итак, мы развитываемся с червенем 25-го года и сустракаем липень. І так само у апошній день червеня ми віншуємо кого? Кастусика. Кастуся, Чим? с днем народження! Чим? Да. Сугімтадієні. И не просто с днем народжения, а с первым юбилеем, ну уже с другим. 5 годов это первый, а ось 10 годов с нулем. Это первый юбилей у житті чоловіка з нулем. Наступний буде уже, коли ти, Кастусик, тобі вже буде такі 20 год уже, ти будеш зовсім Ну, ще 15 великий. можна знати. Не, 15 так, я кажу з нулем, коли лічба буде. Так что это такие юбилеи, все життя лічиться з нулями, это такие самые почетные юбилеи. Тому ми віншуємо Кастусика і зичимо йому моцного здоров'я, і щоб ти став Пеле, или Роналдо, или хто? Як Маск. ти? Какой Маск? Он же футболист у Ну нас. так не обов'язково бути футболістом.
Ну, як з дідулі ти добре з Євою Сабонісом. у Сопоті гуляв у футбол, ми поглядели, так у тебе там і техніка вже є, малайчина ти, так, так. техніка. На пісочці ж тяжко гуляти в футбол, пляжний футбол, так що ми віншуємо і зичимо тобі, як і у футболі, досягнення у всіх інших галинах твоєго життя, і у музиці, і у школі, і вогулі просто в житті. Будь здоровеньким і щасливим. Все, покуль. А мы идем на пикничок. Бай-бай. Этот мир придуман не мной.